Привіт. Під Європейською площею на переході ми малювали разом з декількома волонтерами. Сьогодні ми будемо відновлювати зовнішній вигляд нашого переходу, який хтось замалював. Що не подобається це гасло? Нам не подобається це гасло на цій стіні, так. Якби воно було якось гарно креативно оформлено. Те, що ми робимо, воно через деякий час його псують. Ми приходимо і знову це змінюємо, замальовуємо, перефарбовуємо. Люди мають звикнути до нової реальності, до того, що тут тепер буде гарно. Якщо ми йдемо, розфарбовуємо під'їзд, чи йдемо, прибираємо ліс, то це не означає, що ми там еко-проєкт, чи арт-мобіль, чи арт-проєкт. Ми не про зовнішній простір. Оце дуже важливо. Так, ми хочемо жити в гарній країні, так, ми хочемо, щоб була навколо краса, і ми докладаємо до цього зусиль. Але основне для нас – це не створення цієї краси, це ось саме залучення людей до її створення. Ідея – це ніщо. Поки ти не починаєш діяти, поки ти не починаєш справді щось робити, то ідея просто залишається, ну, думкою. Дуже часто ти зробив щось одне, а воно потім резонує з іншими діями. Ми називаємо це створення позитивних хвиль. Тобто ти поставив батарейки, почав її збирати, приходиш на слідуючий день, бачиш, опа, хтось вже там пофарбував двері там, у під'їзд чи ще щось. То іноді людям просто не вистачає розуміння, що вони не одні. То вони думають, ну я зараз вийду, щось зроблю, а я один, а нічого не зміниться. А в під'їзді 10 ще таких людей. Розумієш? І 10 людей вже можуть цілий ремонт зробити, там, чи написати заяву якусь, чи вийти на якусь акцію. Наприклад, у цьому переході ми працювали, змінювали його разом із арт-мобілізацією. Ці малюнки, там інші малюнки, які тут є, ще вони зроблені не нами, вони зроблені художниками арт-мобілізації. Але ви просто подивіться навіть на реакцію людей. Тобто ви подивіться на оці стіни, так, і порівняйте з їх з оцією стіною. Набагато приємніше бачити цю картинку. Може, через 20 років вам зроблять ремонт у вашому під'їзді. Може, там у 2022 році вони вам відремонтують все ж таки дитячий майданчик. Ваші діти виростуть, ви можете самі вже переїдете з цього місця. Але уявіть собі, що ви роками будете жити в під'їзді, в який вам неприємно буде заходити. Ви будете роками проходити повз парку, в якому вам неприємно гуляти. І думати, що, ну окей, ну я почекаю ще десь там, обіцяли, що у 2022 році вони це зроблять, ну окей, добре, я почекаю. Я не хочу чекати, я хочу зараз жити у гарній країні, і я розумію, що ця гарна країна може, вона виникне тільки коли ми докладемо до цього зусиль.